У Черкасах містяни знову скаржаться на зливну частоту Дніпро. Йдеться про узбережжя поблизу цукрово-рафінатного заводу. Зі скаргою місцеві жителі звернулися в обласну екологічну інспекцію. Там уже провели перевірку. Ці зливові системи перебувають на балансі Челуашу. Як твердять інспектори, це підприємство і має все контролювати, тоді як комунальники від перевірки відмовилися. Екоінспектори взяли проби води на місці скиду. У підсумку виявили перевищення за всіма показниками. Розмір шкоди нині підраховують. Ми вже три рази сюди виїжджали. Було також вже два виклики від громадян міста Черкаси. Була одна позапланова перевірка, скид тут постійно. Результати завжди негативні, завжди є перевищення. Враховуючи те, що дозвільна документація у КП «Чулаш» відсутня, в них відсутній дозвіл на спецводокористування, в них відсутній ГДС для скиду в Дніпро. І це постійно фіксується перевищення, тому що рівняється до нуля.